Черговий супертеплий день осені 2023-го. Потенційні футболісти і нефутболісти Добрянської Січі стягуються на поле стадіону, яке от-от очікує на меліоративні заходи. Організаційний футбольний комітет Добрян спільно з командою брутального футболу взяв курс на те, щоби таке спробувати відновити поле. І ще цього року вперше за 5 років провести на ньому домашню гру Січі. Ми почали потроху зашиватися, тому що часу до старту Кубка осені залишалося все менше. Треба було і команду зліпити, і серіал випускати, і поле з роздягальною зробити. Найскладніше завдання було збити команду докупи, тому що більшість пацанів не знали, як один одного звати. І зібрати і зіграти команду до старту турніру за один місяць було дуже і дуже складно. Після тренування з Юрієм Віртом було відсіяно близько 10 футболістів. Отож, у нас залишилось 10-12 своїх і 10-12 приїжджих футболістів. Доукомплектація і відбір футболістів мали тривати до самого старту Кубка осені. Дехто із тих, хто залишився після тренування з Віртом, міг ще спокійно втратити місце в майбутній заявці команди. Хтось навпаки ще міг поповнити команду, адже ми віддивлялися заявки, віддивлялися футболістів, але хтось з тих чи інших причин міг не приїхати на відбір, і ми могли подивитися його окремо. Друге тренування мало показати, хто в якій формі знаходиться і що може ще показати на футбольному полі. Це мала бути двостороння гра, яку ми знімали в три камери. Це мало дати нам можливість грубше проаналізувати характеристику всіх гравців. Але оскільки досі йшли перемовини щодо посади головного тренера, а Юрій Вірт – людина зайнята, відома і медійна, то нам знову довелося якось викручуватись із цієї ситуації. Треба було, щоб двосторонню гру допомагала нам аналізувати людина, яка бачила вже цих футболістів і знайома з нашою історією. І знову нас виручив Михайло Басараб. На цей момент він ВО головного тренера Стрийської Скали. Михайло був головним тренером на відборі у Січ, тому він став ідеальним для нас кандидатом, щоб підмінити майбутнього головного тренера, у пошуках якого ми перебували. Одним із перших на сьогоднішнє тренування приїхав бомбардир футбольної команди «Зверина» і один з найяскравіших учасників відбору у Січ – Роман Василів. Попри те, що Роману лише 24, останні декілька років цей скромний хлопчина є лідером у своїй сільській команді на полі і поза ним. Історія села Добряни йому зрозуміла і близька, тому він долучився до нашого проєкту, щоб допомогти. Мене зацікавила ця ідея, цей проєкт, тому що в мене в селі десь така майже на 100% схожа ситуація. Теж був поганий газон, старші десь не завжди підпускали. Молодь грала на юнацький чемпіонат, вигравала його, а старші не підпускали їх грати за основу. Десь вони пропадали, там вже потім наше покоління хлопців підросло, ми трошки вирішили посунути старших і грати за основну команду, бо юнаки ми вже з юнаків виросли, а хотіли грати в футбол. І так почали займатися в себе в селі футболом. Роман зізнається, що і у його Верені було чимало конфліктів між молодим і старшим поколіннями. І якби молодь не виграла у цій сутичці, команди у Верені, як і в Добрянах, могло б і не бути. Було багато конфліктів, десь доходило майже до бійок. Посунули зараз деякі старші, ті, що з головою, так скажемо так, лишилися, грають далі, ходять на тренування. Ті, що не хотіли, далі ходять по селі, обіжаються, щось не так, а я би міг грати краще. Ми завжди кажемо, якщо ти можеш, приносиш документи, ми тебе заявимо, вийдеш і покажеш, чи ти граєш краще, чи ні, щось придумаємо. Ми не відмовляємося від своїх ніколи, завжди тільки за, щоб це, але треба пояднювати молодь, тому що, як я знаю, в Добряна ситуація, як розказували, не підпускали так само молодь або не було молоді, і команда припинилася існування. Завжди має бути баланс, має бути молодь, мають бути досвідчені, якось то пояднювати. Колектив у селі Романа повністю себе фінансує. Хлопці самі роблять постійні внески на потреби команди. Нам така прийшла ідея з хлопцями, що ми будемо своїми коштами, і в нас отак придумав я, що будемо скидатися перед кожним матчем, хоча б мінімум по 100 гривень. Хто заробляє більше, може більше скинути. Питань нема. І так кожен тиждень, плюс ми завжди, як домашній матч, обов'язково сходимо з капелюхом, вболівальники. У нас так само кидають
достойну суму грошей. І за ті кошти ми живемо. Покращили набагато стадіон, роздівалку, сидіння. Вийшли на дуже хороший рівень. Обласний, як мінімум. Порівняно з тим, що було років 5 назад, то просто небо і земля. Нападник каже, що спробує за можливості поєднувати матчі за своє село і за Січ, але обіцяє, що без голів футбольне поле не буде покидати. По житті я завжди, мене було цікаво з дитинства тільки голи. Я завжди мене називали самолюбом. Завжди був менше, я тільки мотався, мене цікаво тільки гол. Зараз вже трошки подорослішав, стараюся грати на команду, дуже багато асистую, але все одно люблю забивати перед кожним матчем. Я собі в голові, що без голу я не маю йти додому. Скільки я матчів зіграв, стільки й голів десь забив. Тепла погода не має вводити в оману організаторів, адже осінь бере своє і на вулиці доволі швидко темніє. Тому Василь Максимів і Михайло Бесараб збирають гравців навколо себе, аби повідомити їм, що сьогодні і в найближчий час відбуватиметься в житті команди. Так, пацани, після Юрія Вірта у нас підвищення. Михайло Бесараб, тренер Скали. Подякуємо. Вже сьогодні таке друге тренування, майже вирішальне. Вже будемо мати сьогодні-завтра список, будемо мати групу в Телеграмі, вже хто в команді. Ті, хто тут на полі, я думаю, що ви вже 100% з нами, тільки вже ще будемо обирати, бо ще є там Домрянський, вже бачу, не всі приходять, теж з цим будемо трохи розбиратися. Ну і помаленьку далі, я думаю, на другий тиждень можемо вже катнути якусь товариську гру. Сьогодні у нас таке, зараз тренер скаже, трошки тренування туди-сюди, а далі двосторонка. Розберемо по позиціях і вже будемо щось плюс-мінус награвати. Все, вам дякую за увагу, я до вас. Радий всіх бачити. Зараз ми 6 хвилин пробіжимось, потім 3 хвилинки ми потягнемося, потім в двох групах зробимо розбіжку. Тоді зайдемо в квадрати, зіграємо 6 хвилин квадрати, в принципі це займе 20 хвилин. Тоді ділимося на дві команди і буде двостороння гра, два тайми по 25 хвилин. І в кінці заминка, і на тому закінчили. У мене, в принципі, все, бо час піджимає. Ще хоч хотів би сказати, я розумію, що це район, але запам'ятайте собі, коли ви приходите на тренування 18.00, то тоді ви маєте на тренуванні вже бути 17.45, вже бути. Тобто на 18.00 ви маєте бути готові. Оці зразу удари, ви собі візьміть м'яч, понабивайте. Тобто ви йдете бити зразу, ноги ще холодні, ви б'єте, і потім приходите додому, пах болить, передня болить, це все дається в знаки. Це я вам так образно сказав, і повірте, що це вам буде допомозі. Краще потягнутися, а потім іти бити. Це буде більш правильніше. Так що давайте всі разом, кружок, побігли. Всі разом. Розбирати сьогоднішню двосторонку Січі буде Андрій Биків. Він подавався на відбір у команду як опорний півзахисник. Найцікавіше, що Андрій в ході попередніх тренувальних занять проявив класні якості і пройшов відбір. Однак його основне амплуа у футбольній сфері – скаут-аналітик. Він випускник освітньої платформи PAS і зараз працює у сфері скаутинга, обробки і аналізу даних футболістів для клубів УПЛ і за кордоном. Саме у цій ролі Андрій і працюватиме у штабі команди, допомагаючи майбутньому тренеру на посаді асистента. Можна інтегрувати дуже багато, головне бажання і по можливості якісь мінімальні фінансові вкладення. Як мінімум, ми можемо знімати ігри, то вже договорили, що вже точно буде знімати ігри. Було б ідеалі знімати тренування, плюс робити аналіз кожного тренування, кожної гри, робити теоретичні заняття. Плюс, якщо ми будемо якоюсь мінімальною селекцією займатися, це перегляд нових гравців, якщо потрібно. Якщо будуть якісь відеоматеріали, також перегляд гравців. В загальному потрібно просто бажання і ціль. Для чого це нам? Якщо це нам потрібно, звичайно, ми будемо це робити. Серйозно? Тренер-аналітик у районній команді? Раніше я би подумав, що це якийсь прикол. Втім, Андрій іншої думки. Він гадає, що серіал «Не футболіст» і «Січ Добряни» своїм прикладом надихнуть професійні команди з УПЛ та інших ліг і продемонструють, що навіть на рівні району аналітика допомагає прогресувати. Районний футбол також не стоїть на місці, потрібно прогресувати, рухатись. У нас є багато клубів УПЛ, які цим не займаються. Ну, почнемо з районних футболів, які будуть в цьому плані прогресувати. І, можливо,
і до всіх команд ВПЛ першої ліги дійде, що це дійсно потрібно. Нове обличчя на тренуванні Січі – Василь Ковташ. Цей вінгер не зміг приїхати на відбір, але прагне проявити себе у нашому проєкті, тож отримує сьогодні свій шанс. Василь у чемпіонаті Стрийщини грає за команду «Гравійник Піщани», яка є одним із флагманів району. Крім того, Василь є найкращим бомбардиром піщан у цьому сезоні. Він уже відзначився 14 голами і входить у голеодорський топ-район. Брутальний футбол сподівається, що цей хлопчина зуміє ще більше розкритись в Добрянах, допомогти Січі і заявити про себе на вищому рівні. Скажи, як тобі тренери, пан Михайло? Як? Михайло Басараб, це з топ-стрийського району. Я супермен. Михайло Басараб дає добре розім'ятися перед двосторонньою грою супермену Василю із граї добрянських підбулів. Окремо займаються воротарі Січі. Як ми знаємо, на відбір приїхали шестеро потужних кіперів. Команда брутального футболу надала перевагу місцевому 20-річному стражу воріт із Заплатина Тарасові Лепкому. Саме він складатиме конкуренцію основному добрянському голкіперу Віталію Матвієву. Два голкіпери Січі вчилися в одному класі, тому ці хлопці мають взаємовиручати як один одного, так і всю команду. Говорите це одне, бо є розворот, підказуйте партнер. Партнер може не бачити спиною, з одної вас і підказки не зробити. М'ячі до середини вам подаю. Січ сьогодні проводить тренування із новим додатковим інвентарем. Це стало можливим завдяки компанії «Декатлон», що надіслала у Добряни нове тренувальне обладнання. Для хлопців району це все новинка, тож ми хочемо допомогти їм стати кращими, стати самим кращими, і компанія «Декатлон» цьому нам дуже сильно допомагає. «Декатлон» – це французький спортивний бренд, який вірить, що спорт робить життя кращим, а тому вони роблять усе можливе, аби зробити заняття спортом простішим, приємнішим та доступнішим. Вони це теж допомагають робити і нам, тож компанія нам надіслала конуси, координаційні драбинки і маленькі ворота для динамічних тренувань. «Декатлон» дарує всім глядачам знижку 10% на футбольне екіпірування за промокодом «NeFootballist10» на сайті «Decathlon.ua». Знижка не сумується з іншими знижками. Переходьте за посиланням під відео і, можливо, ви щось персонально оберете для себе чи для своєї футбольної команди на район або на область. Коуч просить Василя поділити Січ на дві команди, які проведуть між собою контрольну гру. Наставник за цей час збереться готувати поле до гри. Михайло Басараб спостерігатиме за грою у полі і даватиме гравцям підказки. Натомість тренер-аналітик Андрій Бойків слідкуватиме за матчем здалеку. Деякі його висновки щодо гри і окремих гравців ми почуємо вже у цій серії. Так, у нас там були позиції, ви пам'ятаєте, всі заповнювали. Всі писали, воротарі, рука до гори, один туди, ви все, ви або йдіть вже по воротах. Хто прям номінальний піздець захисник, центр, ліво-право. Виходьте сюди до мене, виходимо сюди. Раз, два, три, чотири. Захисники, тільки захисники. Ви всі захисники? Ви двоє йдете по різних командах. А можна ми разом? Пацани, тихо будьте. Йдеш теж з ним. Ви центральний захисник, пам'ятаю. Ти десь зліво-справо грав. Хто? Ще один центральний захисник. Ти тоді йдеш до нього. Зліво-право. Права. Йдіть трошки далі, йдіть, щоб я. Йди до них. Вони трошки слабші, у них склад. Хто лівий-правий? Я лівий-правий. Лівий туди один. Туди. Ти хто пішов? Правий туди один, лівий. То можна я тоді надію туди? Іди туди лівий і туди один на протилежний. Тоді ти перший на цей. Ну треба тоді говорити, я не бачу. Перший на заміну. Пацани! Є заміна в ігрі, він з вас міняється. Так, півзахист. Виходимо півзахист. Раз, два. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Всі півзахист, просто півзахист. Лишаємо нападників. Ти що, друже, нападник? Ні, я можу. Лівий правий. Значить, ви двоє так лишаєтесь. Так, добре, тоді тікайте по тих, по сторонах, куди хочете. Давайте попробуємо 4-2 стандартно, що по одному дамо. Так, 4-4, по одному дали. Добре, 4 стаємо, так. Хочете разом грати? Добре, два центральних? Чи? Я лівий хав.
Ой, давай ставай, пошо, два туди. Не футболіст відправляє в команду синіх манішок, файних колег Артура Черешнівського та Василя Ковташа. Артур, на відміну від Василя, пройшов відбір у Січ. Сьогодні ці два голеадори Стрийського району зіграють разом в одній команді поруч із добрянськими хлопцями і спробують намацати свій футбол. У команді білих манішок гратимуть довговойнилівські легенди Василь Максимів і Петро Микитин. Разом із ними зіграють футболісти, що пройшли відбір і тренування з Юрієм Віртом. Серед них у білій манішці з дев'ятим номером гратиме правий захисник Руслан Маковецький. Хлопчина, який за старання на тренуванні отримав від Юрія Миколаєвича костюм Верес. Поглянемо, що награють січ-добряни у цій двосторонній грі. Білі намагаються пручатись, але сині виглядають матьоріше. В одній з контратак Артур Черешнівський переїжджає Василя. Роман Васильєв та Ковташ миттєво організовують разючий рейд, який дивом зупиняє Тарас Лепкий. Банда добрянських хлопаків спільно з тріо Черешнівський, Ковташ, Василів здорово напружує команду Петра і нефутболіста. Проте вальяжні дії у завершальній стадії зберігають рахунок наразі рівним. Дай сідає! Астро на вуч! Артурові Черешнівському поки не щастить відкрити лік забитим голам у добрянах. Але потенціал окремих гравців атаки, що пройшли відбір у Січ, помітний неозброєним оком. Попри значущу перевагу синіх, перший тайм завершується перемогою білих. Петро Микитин у своєму стилі здорово оцінив ситуацію і вивів у прорив Миколу Височана. Той не підвів. 1-0. Футболісти збираються навколо коуча Михайла Басараба, щоб послухати поради. Що я вам зараз кажу? От, кутовий, якщо ваші захисники, образно, у вас буде установка тренера, кутовий, ідуть захисники, ідуть ці високі на стандарт, правильно? Ваші всі захисники пішли на стандарт, і ви його розігруєте. Це вже неправильно. Якщо вони всі йдуть туди, значить ми подаємо його. Пацани, зразу ще, оці поперечні передачі, їх виключно. Якщо от віддає мені людина передачу, от вона має бути назад, або коли тут знаходиться партнер, десь на обігання, щоб розрізати лінію атаки, вбігти і дати десь туди на обігання, що у вас тут це непогано вийшло. І тут непогано вийшло, коли Вася тут давав, чи там забіг Петя туди. Досить непогано, але грайте вперед. Тільки не привозьте собі. Партнери будуть багато помилятися. Право захисник, ти грав, да? Вис. Як ти можеш віддавати спиною там п'яткою передачу, коли ти не бачиш, хто знаходиться? В тебе є воротар. Віддав воротарю, відскочив. Воротар чи перевів між другу сторону, чи тут. І ти вже лицем тут працюєш. В тебе відкриється хав, відскочить там другий хав, чи нападаючи десь проміжну передачу. Чи крайній хав. От дивись, тебе буде скільки передач. А так ти робиш раз, обрізаєш, і потім флангу другий раз обрізаєш. А така помилка може бути одна в ігрі, і вона може привести до того, що ви програєте 1-0. Розумієш? Коли захисник надійніше, чи навіть просто, коли на спину накриває, вибив аут, всі партнери розібрали гравців, все. Це теж правильна дія. Тільки без оцих таких передач поперечних чи обрізів. Все.
Ну, у мене все, якщо чесно, я здивований. Дуже хороші атаки, ви дуже здорово вибігаєте. Ще десь напрацювати, щоб ви комунікували одне між собою, і здорово то виходить у вас. Чесно, досить непогано. По руху досить непогано. У мене все. Другий тайм. Порівняно з минулим тренуванням, хлопці вперше вислуховують хоч і дуже аргументовану, але все ж критику і конструктивні підказки. Михайло Басараб високо оцінює перспективу команди. Проте працювати є ще багато над чим. Другий тайм пішов за тим же сценарієм, що й перший. Сині багато атакували, а білі забивали. Немало заслуги в цьому головного підбуля центру поля білої команди Василя Максимєва, який намагався забирати і просувати всі м'ячі, що йому діставались. Не футболіст, як і належить легіонеру, викладається на 200% можливостей. Здається, Вася у 28 відкрив друге дихання. Динамічна гра і відкритий футбол у двосторонній грі Січі дуже подобається добрянським уболівальникам, які починають створювати традицію ходити на тренування. І команда відплачує активностями на полі. Діма Матвіїшин, добрянський півзахисник, таки забиває за команду синіх, які у підсумку неочікувано програють двосторонку з рахунком 1-2. Але найголовніше не це, а висновки, які з цього спарингу витягують тренери. Якщо чесно, я досить здивований, досить хороша швидкість, досить хороші атаки, відпрацювали молодці. Я вам бажаю тільки успіху подальшому, я думаю, що у вас все вийде. Дякую за тренування. Дякую вам. Михайло Басараб залишає хлопців поспілкуватись між собою у колі. Це буде перша спільна розмова у статусі вже майже команди. Василь бере слово. Піханину, оце ці трави, що ці футбольні терміни, вже забирайте. Ми тут будемо грати без цього. За полем, будь ласка, на полі вже це забрали сьогодні. Щоб вони за полем, команда БФ, я на полі, я це все слухаю, і я з вами граю, я з вами буду грати далі. Сьогодні молодці, мене дуже здивували добрянські пацани. Ті, що приїхали, ви молодці. Зараз лишаємося, робимо гранційні моменти і розходимося далі до подальших там вже зустрічей у Вайбері. Хто що хоче казати, будь ласка, кажіть зараз. Міша, дякуємо. Дуже дякуємо. Василь просить хлопців відповідально ставитись до тренувань і приїжджати на кожне. Головною проблемою аматорського футболу є те, що всі десь працюють чи вчаться. Тому знаходити час на тренування, особливо у будні дні, непросто. Але бажання стати однією командою є у всіх. Зокрема, і у Василя Ковташа, який сам із села Кавсько, що неподалік Добрян. Василь навчається в Івано-Франківську, де бере участь у створенні медійного футбольного контенту. Є така медійна команда, називається «Профан» у Франківську. І є окремо «Страйк Футбол», це тік-ток-канал, ми знімаємо з хлопцями, з Назаром і з Данилом.
таке, ну, знімаємо для себе, хочемо теж в плані футбольного контенту показати, що у нас в Україні можна і завдяки футболу розважатися, і отримувати задоволення, і просто так для себе получати, скажімо так, ну, дійсно кайф від футболу. Взагалі ідея з брутальним футболом, я тільки почув, що буде брутальний футбол, я перше не повірив, що він у нас буде в районі. Потім побачив, скажімо так, промо ваше, побачив, ви якраз були в нас на ігрі в Піщанах, коли ми грали проти Покенич. І тоді я зрозумів, що щось в районі у нас намічається серйозне. Потім я зрозумів зразу, що в таку двіжуху треба вписуватися, особливо мені. Перше тренування, чесно, в загальному, я очікував гіршого, якщо казати правду. Я думав, буде гірше, буде тяжче, тому що я розумію, що хлопці є от різні, які грають за Заплатин, за Сихів, є і самі Добрянські, і за Юсиповичі, от, та як Артур Черешнівський, ми з ним, не знаю, від дитинства разом бігали і за Юсиповичі. Ну, в команду було багатьох, і у філії Скали разом були. З ним так знаюся, але з усіма треба награвати, треба тренуватися, треба проводити товариські матчі, щоб було легше, бо зараз з тим дуже-дуже важко. Але то, що сьогодні було, скажу відверто, хлопці і біжуть, і борються, і видно, що кожен хоче грати в основі, всі очі горять, всі хочуть грати, всі розуміють, яка зараз буде велика увага взагалі до кожного матчу Добрян. Я думаю, що тут в кожному матчі, який буде особливо домашній, в Добрянах, тут буде аншлаг просто неймовірний. Василь Ковташ заради проєкту «Січ із Добрян» кидає команду гравійних піщани, яку традиційно вносять до списку потенційних переможців усіх змагань у районі. Тож, логічне запитання до Василя. Чи вірить він хоч у якісь шанси новоствореної «Січі» Кубку осені, що стартує незабаром? Скажу так от, команди є на район дуже сильні. Я вважаю, що взагалі наш район по рівню футболу нічим не уступає області. Це 100%. Також грав, от порівняння просте, грав в районі Франківську, за Сокіло-Гринівський. І тут, за Піщани, ну, за всі команди, ну, переважно в районі, то скажу відверто, Стрийський район сильніший, нікому не в обіду, але на дві голови він сильніший у всіх планах, в інфраструктурі, в побудові гри, в швидкості футболу набагато. На рахунок кубка, в кубку, якщо, скажімо так, ми будемо трохи фартові і повеземо з групою, і якщо ми ще доберемо двох-трьох чоловік, хоча б таких, але дійсно сильних, що нас підсилять, то я думаю, що ми за вихід можемо боротися. Я думаю, що ми можемо здивувати цього кубку. В цьому кубку ми можемо навіть, ну, далеко дійти. Аби добряни принаймні спробували дати бій суперникам у кубку осені, треба добре потрудитися й тренерам. Роботу над аналізом футболістів після двосторонки уже розпочав Андрій Биків. Він зведе дані і поради щодо можливостей гравців Січі для майбутнього коуча. Ми ж попросили Андрія привідкрити завісу і розповісти, що він для себе відзначив про деяких виконавців. Лепкий Тарас, середнього росту голкіпер, але при цьому досить атлетичний. В нього можуть бути проблеми на виходах під час флангових кросів, через те, що йому не вистачає трошки фізичного росту, але при цьому прийнятна гра ногами, спокійно грає під тиском, без паніки, але є і такий нюанс, що, можливо, що деколи спішить, грає, старається грати один двома дотиками, можливо, в цих ситуаціях, де, можливо, треба і використати 2-3 дотики, щоб команда зайняла свої позиції. Добре грає на лінії, має нормальну реакцію і при цьому досить добре грає при виходах один на один, класно шукає, обирає таймінг для того, щоб скоротити кут і не дати часу для суперника. Кушпер Олег, досить високий захисник, але при цьому не швидкий. Добре грає головою і в силових дуелях, проактивний в обороні, активно комунікує з партнерами і підказує. В принципі, спокійний під тиском, намагається через пас розпочинати атаки, пасинг його десь на нормальному рівні, може входити з м'ячем у простір, якщо для цього є кондиції. Височан Микола, середнього зросту, але досить технічний і швидкий півзахисник. Не вистачає інтенсивності без м'яча, досить хороший пасинг, включаючи і довгі паси, впевнено грає під тиском, може ефективно просувати м'яч на дриблінгу. В загальному для рівня району, на мою думку, це досить хороший гравець. Максимів Василь, нижче середнього зросту півзахисник з не дуже високою швидкістю,
не дуже проактивний у обороні, потрібно покращувати оцінку до прийому, досить спокійно грає під тиском, нормальний рівень пасингу на короткі середні дистанції, може просувати м'яч на дриблінгу, але не на довгі дистанції, навряд зможе робити ефективні вертикальні відкривання у глибину через обмеження швидкості. В принципі, так як він стоїть за камерою, тому він буде грати в основі з капітанською пов'язкою. Матвій Віталій, середнього зросту голкіпер, але також досить атлетичний, може мати проблеми на виходах через не дуже високий зріст, досить спокійно і нормально грає ногами, без причини зайвої не б'є м'яч вперед, може грати з високою лінією захисту, високій позиції. По грі на лінії на цьому тренуванні не був дуже залучений, тому важко зробити якісь глобальні висновки, але в загальному по тих моментах, які були, старався відбивати і парирувати удари в безпечні зони в сторону. Васильєв Роман – швидкий, вище середнього зросту нападник. Він дуже часто і ефективно здатний атакувати простір в глибині, може також опускатись нижче і чіплятись за м'ячі, здатен приймати ефективно м'яч вперед, хороша техніка у грі з м'ячем, має нормальний пасинг, може обігрувати в один в один, потрібно покращувати його якість і відкривання в зонах завершення. Черешнівський Артур – нижче середнього зросту, але досить атлетичний гравець, має середню швидкість, є проблеми з інтенсивністю без м'яча, збалансований у відкриваннях, може з однаковою ефективністю відкривати зі між лініями і атакувати простір у глибині. Не завжди якісно оцінює до прийому, щоб частіше приймати м'яч вперед. Нормальна техніка у роботі з м'ячем, досить добре грає під тиском, може просувати м'яч на дриблінгу. Непоганий пасинг, може віддавати нормальні паси і не робочою лівою ногою. Має непоганий дальній удар. Команда починала потихеньку знайомитись, гравці пізнавати один одного. Але ми мали іншу проблему, яку треба було оперативно вирішувати, це приводити до ладу і поле, і роздягальню, якщо ми хотіли зіграти в цьому році домашній матч на Кубок Осені. А ми цього дуже і дуже хотіли. Цей проєкт створено для села Добряни, для місцевих уболівальників, і було би дуже дивно грати свої матчі на виїзді чи на нейтральному полі. Але до такого сценарію насправді ми були готовими. Двостороння гра у Добрянах стала останньою на домашньому газоні у цьому передпідготовчому циклі до старту Кубка Осені. У нас залишалось декілька тижнів, щоб запіскувати, посіяти поле і сподіватися, що газон прийде до ладу. За останній час колектив добрянських ветеранів-ентузіастів доклав дуже багато зусиль для того, щоб футбол в село повернувся. Як і в селі Романа Васильєва, добрянці створили монобанку, на яку почали робити регулярні платежі щомісячні на потреби команди. Хтось кидає 300 гривень, хтось 500, а хтось навіть декілька тисяч. Паралельно місцеві хлопці разом з сільською громадою писали листи до бізнесменів, меценатів, спонсорів, які могли б допомогти в цій справі. Дехто відгукувався і давав, наприклад, матеріали на те, щоб відновити лавки на стадіоні. Словом, в Добрянах запустився мурашник, де кожен знаходив себе. Хтось допомагав фінансово, хтось руками, хтось і там, наприклад, а хтось міг і 50 грам принести. А хтось ці 50 грам випивав за успіхи справи і майбутні поразки суперників. Днем X стала одна вереснева субота, коли в Добрянах зібралася вся футбольна спільнота. У цей день приїхав вже знайомий нам Андрій Зіневич, агроном Карпат, який мав провести процедуру піскування і посіву трави. На відміну від свого першого візиту в Добряни, цього разу Андрій вже зацінив зміни, ті покращення, які сталися з газоном за останній час. Ну, поле стало набагато краще. Видно, що за ним почали дивитися, доглядати. Регулярний покос дає свій ефект. Це відразу видно. Я вже навіть коли під'їжджав, дивлюсь, о, клас! Здалеку всі поля здаються, просто бомба.
Андрій Зіневич засіватиме сьогодні поле райграсом. Це один із найкращих видів трави для футбольного газону. Розкажи про процес, який взагалі сьогодні відбувається. Що це таке взагалі? Це називається топ-дрес, тобто піскування. Ми спершу засіяли, зараз ми закриваємо насіння піском, щоб його не роздуло, пташки не прилетіли, його не з'їли, щоб воно отримало поле нормальну схожість. Ну, в принципі, це ми і робимо. Намагаємося проростити зерно. Сьогодні ми засіваємо поле сумішу, в якій переважає райграс, бо засіваємо ми дуже пізно і трава у нас інакше може просто не пережити зиму. А щоб в цьому році у нас було більш-менш нормальне поле, то саме швидше це зробити райграсом. Ремонтна трава. Добрянське поле доволі жорстке і має чимало ям. То чи допоможуть сьогоднішні роботи його повністю порівняти? Великі ями, воно не вирівняє там якісь, якщо є горби, піскувач, ну, топ-дрес це не зробить. Це треба серйозно підходити до цього. А маленькі ямки там, як, наприклад, як у мене на полі, то футболісти після тренувань, після матчів залишають буцами там вмятини. Більшість вмятин ми піднімаємо з вилами або ножами, але є такі місця, які треба вже просто просипати піском. Це вирівнювання, грубо кажучи. Для процедури посіву і піскування було замовлено 30 тонн піску, які обійшлися 15,5 тисяч гривень. Пісок намагалися вибирати ретельно, аби був без каміння. Приємним було те, що у фізичній роботі прийшли допомогти гравці, які все ще були на перегляді в Січі. З одного боку, ми десь і хотіли, щоб так було, щоб ті гравці, які не є з Добрян, щоб приходили, підтягувалися і потихеньку ставали своїми і допомагали один одному на футбольному полі та поза ним. Ну, хлопці писали в групу, та я подивився. Думаю, теж поїхати, але так якби ненадовго, бо на роботу ще маєте. Написали хлопці в нашому чаті командному, що потрібна допомога з полем. Взагалі, спочатку планувалося тільки залучатися місцевих хлопців, але я вважаю, що якщо ми одна команда, відповідно, маємо робити роботу всю однаково і розділяти її порівно. І тому я вирішив сьогодні приїхати, допомогти, показати, скажімо так, може поставити якимось хлопцям, легіонерам приклад, що хоч вони з іншого села, хоч вони з іншого міста, але якщо ми робимо одну справу, ми є одною командою, то відповідно ми маємо бути всюди одною командою, як і в роздягальні, так і на футбольному полі, так і, скажімо так, спільно йти до роботи. Та легка робота, ну та немає нічого такого важкого. Посіяли траву зараз, закидуємо пісок в трактор. Надіюсь, що це все поможе стадіону, щоб він ставав справжньою ареною. Як ти взагалі оці 5 років, розкажи, не було команди туди-сюди, ти грав за Угерську, тобі не було обідно, що у них є футбол, а у нас нема? З одного боку було обідно, а з іншого не було обідно. Не було обідно, тому що там хоча б щось довіряли, а тут були такі ігри, коли було 5 хвилин до завершення матчу, а мене не випускали, а випускали легіонерів. Коли я казав брутальному футболу, що тут знімати – це дуже класна ідея, мені було б дуже соромно, якщо б воно не вдалося, якщо б ми не зарядили пацанів. І те, що я бачу зараз, мене дуже сильно мотивує, мені подобається бути в цьому процесі. І це все бачити, тому що ну, ми робимо хорошу справу і для села, і для інших команд, які можуть подивитися, що ми тут робимо, як ми тут робимо, може ми їх зарядимо. Тому ну, я дуже довольний цим. Ще одне важливе питання – скільки часу і які погодні умови потрібні для сходження трави в Добрянах? Ну, схожість цього сорту райграса – це при таких погодних умовах, які є зараз. Наприклад, ми посілися, завтра у нас дощ. Це дуже класно, тому що тут на цьому полі немає автополиву. Плюс середньодобова температура у нас більше 20 градусів зараз тут в Стрийському районі. І це дасть ефект, що трава має прорости на четвертий день, вже будуть перші сходи. Ну, через скільки на цьому полі можна буде зіграти матч? Грубо кажучи, це підсів. Це підсів поля, це не посів. Того через 3 недільки можна буде вже запускати сюди футболістів, щоб вони побігали. Тобто це дасть свій додатковий імпульс для трави, для росту. Ну, наприклад, будь-який стрес такий, це і покос, і саме тренування чи гра – це стрес для трави. І вона, якщо за неї правильно дивитися, вона починає
краще навіть рости. Ми ще й після всього цього маємо і доброго кинути. Тобто дати їй додатковий імпульс. Ми сьогодні тут сіємо поле, зараз сідаю на трактора, буду рівняти, піскувати. Ну а ви в першому закріпленому коментарі забирайте свій бонус. Товариство, а для вас, любимих, у нас є конкурс. Це моя футболка, в якій я грав благодійний матч у Кривбасі, якщо ви пам'ятаєте. Вона з підписами Юрій Вернедуб, президент Вереса, президент Кривбасу, Владислав Ващук, Віктор Вацко та інші. Ми хочемо її розіграти серед вас. Але це ще не все. У нас є шорти, у нас є гетри, у нас є капітанська пов'язка, яку мені передав президент Вересу. І в нас є акредитація на матч Кривбасу. Якщо хтось десь буде поблизу, то через мене можна домовитись, щоб зайти на матч. Це все, оце весь пакунок для вас розіграємо. В коментарях вам потрібно написати нашого наступного тренера. Ви знаєте, що у нас був Михайло Басараб, у нас був Юрій Вірт. Це ще не все, будуть ще тренери. Вам потрібно написати, хто буде тренувати команду «Січ Добряни». Обов'язково поставити лайк цьому відео і підписатись на канал. Всім щасти! Посів завершено. Вийшов непоганий тімбілдинг і тренування. Два в одному. Що дасть сьогоднішній посів, побачимо в наступних серіях. Поки треба сподіватися на рясні дощі, якими погода цієї осені на Львівщині не тішить. Попереду нас чекала підготовка до старту Кубка осені через товариські матчі, пошук старту складу та зіграність колективу. Все це команда «Січ» повинна була пройти за якісь 2-3 тижні. Ну і звісно, ключовим залишалось запитання, хто стане головним тренером. Всі відповіді у наступних серіях «Не футболіст. Перезавантаження».